Ну, єдиний на сьогодні найбільш ефективний варіант – це є посилення економічних та дипломатичних санкцій проти Російської Федерації, як Україною, так і нашими країнами-партнерами ЄС, Сполученими Штатами, Канадою, Японією. Через економічні санкції економіка Росії несе величезні збитки, вони вже вимірюються сотнями мільярдів доларів, і це виснажує російську економіку. Ми бачимо, як впадають економічні індекси Російської Федерації, ми бачимо, як знижується рівень життя в Російській Федерації, і у довготривалому перспективі це принесе ефект, при якій Росія заплатить дуже велику ціну і вже її платить за окупацію Криму і Донбасу. Іншого шляху на сьогодні немає.